Перспективний план Миколаївської області щодо формування територіальних громад був визнаний Кабінетом міністрів України одним з найкращих. Першими в області його реалізацію почали в Жовтневому районі. Втім, процес починався важко. Не все виходило так, як планували, говорить голова Жовтневої райдержадміністрації Вікторія Москаленко. Є позитивні зрушення. Це перше, що всі ті громади, які визнані центральними, біля яких будуть об'єднуватися інші населені пункти, вони сьогодні прийняли рішення про те, що вони це відповідно до закону запрошують на об'єднання всі інші сільські ради, населені пункти, які створені біля об'єднаної громади. Тобто об'єднана громада, центр об'єднаної громади сьогодні прийняли такі рішення, і це вже є великий позитив, що саме об'єднані громади запрошують до себе, до приєднання. Початку об'єднання громад передувала серйозна робота, десятки зустрічей. Звісно, що люди бояться, тому що, наприклад, було у нас засідання в Пересадівці. І люди кажуть про те, що влада постійно обманює. І можна сказати, як громадянин, як, скажімо, житель, я розумію людей, що дійсно влада може казати про прекрасні реформи, але вони чи до кінця не доходять, чи якийсь інший сенс мають. Але в даному випадку я бачу позитив в цій реформі. Ми людям доносимо. Моя основна мета і завдання – донести, що після децентралізації, по суті, все залишається в плані населених пунктів, як воно залишається. Просто управління і апарат управління буде зовсім інше. Він буде більш ефективний, тому що з кожної сільської селищної ради будуть представники, які входять до виконкому об'єднаної громади. І таким чином люди змінюють свою думку. Так, в Жовтневому районі існуватимуть 4 територіальні громади, які об'єднуватимуться на базі Шевченківської, Галицинівської сільських та Первомайської і Воскресенської селищних рад. Але громади кожного села району впевнені, що можуть бути центром і вимагають цього. Я кожного разу приїжджаю не просто так, а з документами, з фінансовими документами. Кажу про те, що якщо ви хочете бути центром, то давайте казати про вашу фінансову спроможність. Тому що в законі було вказано, які показники повинні бути головні. Це фінансова спроможність громади і кілометраж до центру. Тобто ви все так подивилися, щоб всім громадам було удобно приїжджати до центральних громад. Тому, звісно, що люди бояться цього, але я вважаю, що будуть у нас позитивні зрушення, тому що сьогодні вже ми бачимо позитив. Я думаю, що цей позитив є значний від фінансової децентралізації. Це і голови сільських селищних рад можуть вам підтвердити. І ми, як представник районної влади, що сьогодні, можна сказати, коли в країні йде війна, фінансова спроможність вища, ніж це було в 2013-2014 році. Користь від фінансової децентралізації вже очевидна. У сільських рад з'явилися вільні кошти. Тепер в селах можуть робити те, про що раніше тільки мріяли. Те, що не робилося в районі на протязі 10 років, скажімо так, це утеплення і заміна вікон в соціальних закладах. Те, що я теж визначаю пріоритетом, ті кошти, які заробляються від децентралізації, давати їх направимо на енергозбереження, на тепло для дітей і для тих, хто в соціальних закладах знаходиться. І сьогодні у нас, по суті, по всім школам району проводиться заміна вікон, старих вікон на металопластикові, які в даному випадку якраз це як позитив від фінансової децентралізації. Тепер громади мають заробляти кошти самостійно. В цілому готові, але поки що через брак досвіду побоюються. Чи впораються? Це не всі вміють і не у всіх є бажання. І я сподіваюся на те, що в кожній об'єднаній громаді будуть ті люди, які будуть як сьогодні голови сільських селищних рад є, по суті, флагманом всіх перетворень позитивних в сільських радах. Хотілося б про це думати, да, і вірити про це. І більш-менш сьогодні та робота, яка планувалася в сільських радах, вона виконується. Також і в об'єднаних громад. Я вважаю, що якраз громада зрозуміє, що крім громади ніхто за неї це робити не буде. Що це все пострадянського періоду, такі, знаєте, штампи, коли буде
зверху вам вказано, як робити. Я чесно вам кажу, що як голова адміністрації, мені не хочеться кожного разу давати вказівки, що це треба зробити. А люди цього чекають. І, на жаль, якщо ти хочеш зробити роботу якісно, я рік пропрацювала на посаді, я можу сказати просто чесно, яким чином працювати. Це важко працювати, коли 21 сільська селищна рада чекають від тебе вказівок, що треба це зробити. Хоча повноваження по закону про державні адміністрації у мене зовсім інше. Я повинна, як представник президента, дотримуватися законності у тих чи інших сферах. Тому ви правильно задали питання, що це дійсно буде важко. Але коли всі побачили ініціативу і від нової влади, я хочу сказати, що всі голови сільських селищних рад відгукнулися на це. Деякі є виключення. Жителі сіл далеко не одразу погоджувались на об'єднання. Це зрозуміло. Змін, тим більше настільки кардинальних, побоюються всі. Один з позитивних прикладів – Галицинівська сільська рада. І сам голова сільської ради, до того він був проти, коли ми з ним проводили бесіду, ознайомлювали законом, а коли ми приїхали на зустріч з людьми, він за нас все сказав і сказав, ви знаєте, я ознайомився з законом, якщо це буде розпорядження земельним ресурсом, фінансовим ресурсом і всіма іншими ресурсами на розсуд громади, це є позитив. І він сказав правильні речі, що громада, це від вас все залежить. Від кожного з вас, хто сьогодні у нас на зустрічі. Оце головне, щоб люди самі захотіли навести порядок в своєму населеному пункті, в своєму селищі. Це дуже важливо. В селі головне багатство, яке може приносити прибутки – земля. Тільки треба її грамотно використовувати. Є сьогодні земельні ділянки, які не обробляються. Це земельні ділянки. І потенціал є. Да, потенціал є, тому головне, щоб дійсно прийшов інвестор, який буде вкладати, кошти і вирощувати. Шевченківська сільська рада має стати однією з чотирьох об'єднаних територіальних громад Жовтневого району. Процес тільки розпочався, але користь від нового закону про децентралізацію тут вже відчули. Коли відбулись зміни в бюджетному кодексі, відкрились нові можливості. І ми зрозуміли, що якщо буде змінено і інші закони в Україні на користь децентралізації, ми будемо мати наповнений бюджет у декілька десятків разів. Ви розумієте? Більше. Да. Маріка, ми побачили, що, наприклад, на прикладі акцизного збору. Ось ми мали акцизного збору у 2014 році, наприклад, 100 тисяч. А в цьому році, вже за 8 місяців 2015 року, ми маємо 1 400 000. Це тільки акцизного збору. Це ми не рахуємо ще плати за землю, оренда землі, ми не рахуємо інші складові бюджетного кодексу і наших податків, нашого бюджету. От. Це ті гроші, які повернулися до нас, які ми можемо освоювати. І їх вже почали активно освоювати. Ми зробили ямочний ремонт двох вулиць у селі Шевченкова. Ми починаємо крити кришу будинка 25-го у селищі Луч. Ми починаємо ремонт будинку культури в селищі Луч. Ми починаємо ремонт трьох квартир для учасників АТО. Розумієте, коли є гроші в бюджеті, можна говорити людям, що ми щось зробимо. А коли немає грошей, а гроші тільки на 4 дитячі садки, на 4 будинки культури, сільські клуби, на апарат Шевченківської сільської ради, йдеш на сходку і думаєш, ну що людям обіцяти. Тепер, каже Валентина Криволап, до участі у житті сіл стали активніше залучати громаду. Я хочу громаді внушити, що на виконання закону децентралізації там повинна рушійну силу грати громада. От, громада повинна наповнювати бюджет і дбати про те, щоб бюджет наповнювався якомога більше, якомога ширше. От, тому що громада вирішує, куди дівати гроші, куди направляти гроші. От, наприклад, до мене приєднається 23 села. Шевченки, да. Це буде 19,5 тисяч населення. От, частина Снігурівського району, три сільські ради Снігурівського району і Миколаївська сільська рада, Полігонівська сільська рада, Зеленогаївська сільська рада, Мирнівська сільська рада, Котлярівська сільська рада Жовтневого району і наша сільська рада, чотири села. От, на прикладі своїх чотири сіл, я на кожній сходці, на кожних зборах пояснюю людям, люди добрі, це велика справа децентралізація. Якщо ми візьмемо бразди управління в свої руки, громада, це дуже великий матиме потенціал і матиме зрушення у соціально-економічному розвитку кожного населеного пункту. Валентина Криволап впевнена, що її громада буде спроможна зробити гроші на розвиток.
У неї вже кілька ідей, як залучити інвестора. Наприклад, навколо селища Луч багато землі. Інвестор, який би на цій землі осів, побудував якусь птахофабрику, можливо, якийсь заводик там побудував, щоб там були робочі місця, щоб там йшло поповнення до бюджету, тому що селище Луч у нас селище міського типу, там багатоквартирні будинки, там дуже багато затрат, там працює ЖКП в нас, яке ледве-ледве кінці з кінцями зводить, розумієте? От йому треба поповнення, йому треба дати поштовх у бюджет цьому ЖКП, щоб він розвивався і щоб був надійною опорою сільчан селища Луч. Звісно, що жителі віддалених населених пунктів висловлюють побоювання, що всі гроші залишатимуться в центрі. Але, впевнена Валентина Криволап, побоювання будуть марними, якщо представники цих сіл братимуть активну участь у житті громади. Ні, я ж не буду сама рішати, куди гроші виділяти. Це да, громада буде вирішувати, а представники від кожного села будуть у моєму виконкомі, а старости будуть, тобто, а депутати будуть у раді сільській. Це буде, наприклад, 30-40 депутатів, і від кожного села староста буде у виконкомі сільської ради. А староста буде захищати інтереси того села, якого він представляє. Ні, це так просто не буде. Це буде на демократичній, колегіальній основі. От я думаю, що децентралізація, я так передбачаю з висоти свого віку, Марічка, що це буде такий поштовх у розвитку, зокрема, сіл, не тільки Жовтневого району, а всієї України. В цілому реформою Шевченківський сільський голова задоволена. Щоправда, говорить і про недоліки. Вона, як житель села, впевнена, Києву варто звернути більше уваги на аграрний сектор. Адже це головне джерело прибутку для сільрад. Аграрний сектор зараз кормить всю Україну. Ви чуєте, що повідомляв міністр сільського господарства, що скільки мільярдів дав в бюджет аграрний сектор? Якщо його підтримати, отих фермерів, дати їм дотацію, дати розвиток селу, оцим землям, які отримали, отим паям, які люди отримали у селі, це буде огромніший внесок у бюджет кожної сільської ради. І я бажаю цього і нашому кабінету міністрів, і щоб швидше йшли зміни до тих законів, ті нормативні акти, які ще не вийшли. Наприклад, закон про місцеве самоуправління ще не змінений і не доповнений. Як ми бачимо, з якою тяжбою пройшли зміни до Конституції, як неоднозначно депутати навіть коаліції сприйняли ці зміни до Конституції. От тому, звичайно, велика справа, вона народжується в муках, але я бачу, треба вміти дивитися в перспективу. А аграрний сектор тримає село. На чому ми живемо? Ми живемо на податках землі і оренди землі. Розумієте, це головний податок, який надходить. Адже податок на працюючих у нас забрали. Ми не отримуємо жодного рубля. Значить, у нас головний податок де йде? Земля, оренда землі, будівлі і так далі. І тому, чим більше ми матимемо від землі, тим більше грошей поступить в бюджет. А також мають бути створені сприятливі умови для інвесторів, мають бути гарантії. Треба працювати над тим, щоб інвестори полюбили Україну і прийшли сюди. От. Для цього мають... Марічка, треба податковий кодекс змінити. Треба страшні ті податки, які висять над нашими сільчанами, над нашими фермерами, одноосібниками там і всім прочим, треба їх змінити. Краще менше брати, і вони потім будуть... Я наведу приклад. Ось поряд із нами в Котлярівській сільській раді працює підприємство «Еліка». Я чесно вам кажу, що половина працюючих в «Еліки», вони завуальовані, вони отримують зарплати в конвертах. Чому? Тому що «Еліки» невигодно, тому що на рубль, вкладений в розвиток цього підприємства, вони платять там 60-70 копійок податків. Що йому вигодно показувати? Його невигодно, звичайно. Тому держава повинна повернутися обличчям до цих підприємців, до цих товаровиробників, до цих наповнювачів бюджету і зробити їм посильні податки. Що ж, всі територіальні громади сьогодні починатимуть своє нове життя в рівних умовах. Тому їм і треба в першу чергу створювати такі умови, аби інвестор довірив свої гроші саме цій громаді. Шевченківці впевнені, що вони це зможуть.